Голодне життя. На Миколаївщині 15-річна дівчина буквально голодує. Її батьки пиячать і не працюють. Гарячий обід лише у школі. Коли від голоду паморочиться в голові, дівчина на цвинтарі збирає солодощі з могилок. Соціальні працівники про родину Галушків знають. Нещодавно навіть відбувся суд, який ухвалив, за таких умов жити можна. Не буває у тебе такого, що вдома кушати нечого? Буває. Часто буває? Часто. 15-річна Надія ховає очі. Своєї родини вона соромиться. Батьки ніде не працюють та ще й зловживають алкоголем. Сусіди кажуть, часто бачать, як дівчинка збирає харчі від поминальних обідів на місцевому цвинтарі. Коли там то ходять помінати, вона ходить. Вот іменно на кладбище ви її бачили? Так. Та нещасні діти, та й все. Дівчинка розповідає, вдома часто густо, ані крихти. Від голоду рятують лише гарячі обіди зі шкільної їдальні. Після третього року столовку пішов, поїв. А ще школярку намагаються підгодовувати вчителі та однокласники. З собою взяла обід, ну і пригостила її. Вона в мене не відмовилася. Діти предлагають, вона каже, що й мама не дозволяє. Мені, коли мама дає бутерброди в школу, я вирішив предложити Наді поїсти, дати бутерброд, але вона не захотіла його взяти. Надя навчається в 9 класі за полегшеною програмою. У психічному розвитку вона трохи відстає від своїх однолітків. Однак учителі кажуть, дівчинка дуже старанна і не пропускає уроків. Навчається як може. Ми їй допомагаємо, підтягуємо, займаємося з нею. Директорка школи розповідає, не раз намагалися вплинути на батьків Надії. Справа навіть суду дійшла, та все намарно. Стояло питання позбавити батьківських прав, але служба не могла, був навіть і суд, і чомусь відмовили. А ось і будинок Галушків. Тільки-но тут дізналися про появу журналістів, заходилися розгрібати бруд на подвір'ї. Вікнам тут не раді. Не треба мене знімати. Що ви хочете? Виключіть камеру. Пускати до хати відмовляються та запевняють, у них усе добре і Надя не голодує. А якщо й ходить на цвинтар, то лише по цукерки, бо дуже вже полюбляє солодощі. Вона конфетки брала, але не їла їх. Це на кладбищі. Вони люблять сладке. Вона рідко ходила, в неділю пару раз ходила. Батьки визнають, грошей бракує та обіцяють виправитися. Кажуть, уже влаштувалися на роботу. От навіть листа із центру зайнятості демонструють. Ну, я їду з понеділька на роботу. Ви не допустите, щоб Катя ходила? Ні, конечно, вообще нет. Ні, дай Бог побачу. Вікна звернулися до служби у справах дітей. Там про непевну родину знають та говорити про них не хочуть. Утім, запевняють, мороку вже залагоджують. Наглядатимуть за родиною ще пильніше. Скільки можна мусірувати ту, тероризувати практично цю сім'ю? Починаються дії по цій сім'ї. У соцслужбі запевнили, якщо стане відомо, що Надя знову голодує, готуватимуть уже другого позова для позбавлення батьківських прав. Луїза Єрьоміна, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».